Клубок Чорного моря повернувся до Южного. Після дворічної перерви ветерани великого спорту знову зустрілися на веслувальній базі «Хіміка». Позмагатися на різних дистанціях – у воді та на суші. На Сичавському ставі до Чорного моря з'їхалися спортсмени з усієї України. Більше знає Галина Говда. Колишніх спортсменів не буває. Довели учасники Кубку Чорного моря 2017. І вік – це точно не перешкода. У перший день змагань свою майстерність та професійність демонстрували учасники від 30 і далі. Серед них спортсмени у категорії за 60. Дехто з учасників у свій час входив ще до радянської збірної. Судити спортсменів легко, запевняє суддя Едуард Шевченко. Всі дисципліновані та організовані. Статистику рекордів ми не ведемо, скажімо прямо. Ну, люди, які в такому віці, як 50-60 років, участвують в цих змаганнях, це вже рекорд. Триатлон, перегони на каное та байдарках зібрали більше 100 учасників. Усі вихідці з великого спорту до Южного приїхали у першу чергу за враженнями, а вже потім за перемогою. Это же здорово, люди собираются, мы встречаемся, общаемся. Это просто фестиваль такой, тут даже как не соревнование, а просто прилив хорошего настроения. Ну здорово, проверить себя, что вот еще мы чего-то можем. А позмагатися є з ким. Мало не вся Україна. Львів, Київ, Дніпро, Херсон, Запоріжжя та інші міста. Також гості з Молдови. Раньше география чуть была больше, когда не было определенных событий в стране. Приезжало очень много людей из Российской Федерации. Я думаю, это все прекратится, они с удовольствием будут сюда приезжать. И то же самое, и будут приезжать и больше представителей Приднестровья и Молдавии. Серед спортсменів – зіркові обличчя. Мати олімпійського чемпіона Юри Чебана сьогодні нагороджує переможців. І прилучайте молодіж, тому що, розумієте, молодіжі у нас мало. Хто побував на цих соревнованнях, то как бы глоток кислорода вдохнув. От він вдохнув воздух. Йому ще вистачить цього заряду на весь год. Спортсмени заряджаються от цією енергією, друг з другом пообщаються. Ну, це, розумієте, це как бы тяжело объяснить. Це така вот жизнь спортивна. Вот спортивна просто жизнь, як наркотик. Технічне забезпечення учасникам змагань повністю надала веслувальна база «Хімік». Мы хотим вообще популяризировать все водные виды спорта здесь, в Южном, чтобы побольше приходило сюда наших жителей с детьми. Есть водные виды спорта, такие вот, скажем, в Одессе, как на небольших катерах, это Формула-1. Здесь тоже можно провести 1-2 раза в год вот эти соревнования. И они будут очень зрелищные, людям будет очень интересно, и люди могут отдохнуть, разнообразиться. Це буде познавательно. Другий день змагань – перегони на драгонботах. Екіпажі змагалися на дистанціях 200 та 1000 метрів. Переможці визначали за категоріями діти до 16 років, жінки, чоловіки та змішані команди. Беззаперечним лідером запливу став дракон «Хіміка».